Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про оренду квартир у Дніпрі, як змінилась вартість та умови в новому році та чи впливають обстріли на ціну. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні з нами на відеозв'язку комунікаційниця додатку по оренді житла «Біорд» Альона Бабко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Альоно, що змінилося з ринком оренди квартир в Дніпрі в порівнянні з минулим роком? Так, в минулому році ми побачили наприкінці десь восени, з жовтня, ми побачили таке достатньо різке зростання на оренду квартир. Це, скоріш за все, це було спричинено такою своємірною сезонністю. Здебільшого вона в мирні часи, вона десь в серпні відбувається, а тут, скоріш за все, що там почалася школа, люди почали кудись щось переїжджати, піднявся попит, і завжди, як коли піднімається попит на оренду квартир, піднімається, це абсолютно класична ситуація, піднімається вартість цих квартир, тому що квартир менше, наприклад, чим людей, і це залежить від того, залежить напряму від цін. Власне, після цього, в жовтні, це було там кілька тижнів, це таке різке зростання, і потім воно, як завжди відбувається в такий високий сезон, воно трошки спадає. Тобто квартири там вибрали, це називається історія з як вимиванням дешевих квартир. Тобто всі дешеві зняли, лишилися дорогі, тому медіану ми бачимо вищу, потім з'являються знову дешеві квартири і ціни вирівнюються більш-менш. І от з початку листопада до сьогодні ціни плюс-мінус однакові, вони вважаються стабільними. Тобто коли в нас там до 5-10%, ми говоримо про те, що ринок є стабільним. Це абсолютно нормальне коливання в цінах. І от на початку цього року двокімнатні квартири в Дніпрі виросли на 6,7%. Тобто ми можемо говорити, що попит на двокімнатні квартири наразі найбільший по Дніпру. А от в період новорічних свят, до Нового року, після Нового року, чи не було такого самого скачку в оренді? Ні, не було. Не було. Не було, він був стабільний, ринок залишається стабільним. Зазвичай, знову ж таки, в мирні часи те, що ми спостерігали, Новий рік взагалі просідає, тому що люди займаються святами, а не переїздами. Але все одно залишаються ті, які, знаєте, хочуть в Новий рік піти з новим житлом або там щось змінити в своєму житті. І, власне, від цього, ну, умовно, люди, ну, коротше, воно лишається стабільним, і в цьому році ми теж побачили стабільність. Але що цікаво, в Дніпрі двокімнатні квартири дорожчі за трикімнатні в медіані вартості, тобто в середній вартості всього. Ми можемо сказати про те, що попит на двокімнатні квартири в Дніпрі більше, ніж на трикімнатні, і, власне, тому вони коштують дорожче. Ще цікаво, в розбіжність в ціні, якщо ми дивимося не на медіану, та якщо ми дивимося загалом, які є квартири в оренду. І в квартири в оренду можна знайти в Дніпрі двокімнатну за 3000 гривень, але там відвалена плитка, знаєте, абсолютно немає ніякого ремонту, вона в жахливому стані, але тим не менш, за 3000 гривень в Дніпрі можна сьогодні зняти квартиру. Мені здається, за 3000 гривень сьогодні можна зняти лише в Харкові квартиру, тому що там, на жаль, ринок не стабілізувався зовсім з початку повномасштабного вторгнення. От вони як впали ціни до 4000 гривень, вони досі лишаються на цьому рівні, і нічого, ну, враховуючи, що там в них постійні обстріли, постійно вони дуже близько там до фронту, то в них, на жаль, не стабілізувався ринок в принципі. А в Дніпрі він стабілізувався, він більше того, він потрошечку зростає, тобто в Дніпрі з орендою квартир в економічному плані все добре. І при цьому можна знайти квартиру за 115 тисяч гривень, яка там на 20-му поверсі в новому ЖК, 4 кімнати, вона там з нереально красивим ремонтом, з панорамними вікнами, і вона от стоїть в оренді на сьогодні і, скоріш за все, знайде свого власника. Так. Тому ціни геть різні, в різних районах вони різні, але цікаво, що все ще кожен зможе знайти квартиру для себе, тобто і в свій бюджет, і в своєму районі, і в своїй кімнатності квартири на ринку є,
можна брати, і люди їх беруть, про це говорять і попит, і планомірне збільшення вартості. Тобто, можна сказати, на гаманець кожного розрахована, в принципі, вартість так. оренди у Дніпрі. Пані Альоно, як нині виглядає рейтинг? Де в Дніпрі найдорожчі, найдешевші квартири? Тут все стабільно. В центрі дорожче, на околицях дешевші, немає якогось неймовірної історії, так само, як, наприклад, в старих будинках, в старих районах дешеві квартири. В нових ЖК, там біля парку Шевченка або десь на центральних вулицях квартири дорогі, красиві, з ремонтами і так далі. Також дуже багато залежить насправді від ремонту, навіть не від кімнатності, а дійсно від ремонту. Тобто можна знайти і однокімнатну там студію маленьку, та, але вона зроблена з красивим новим ремонтом, і вона, звісно, буде коштувати дорого в ціні. Але об'єктивно сказати, що є якісь тенденції, умовно, в Дніпрі люди знімають квартири задешево або там задорого, такого немає. Тобто воно дійсно плюс-мінус рівномірно. Плюс-мінус. Тобто і дешеві знімаються без ремонтів, і красиві знімаються з ремонтів. І попит є для всіх, пропозиція є для всіх, бажаючи знімати, також є на будь-які квартири. Пані Альона, якщо по районам брати, який район, можливо, де найдорожче, де найдешевше, можете сказати? Центральний район найдорожчий. Там от біля пару Шевченку, там найдорожчі квартири. З якими вимогами і умовами нині орендодавці здають житло у Дніпрі? Що в пріоритеті? Знову ж таки, досі є дуже високий попит на оренду квартир з дітьми і з тваринами. Це не змінилося і це не зміниться. І я навіть нещодавно теж була в ситуації, коли я здавала квартиру. І в мене всі бажаючі були з тваринами, або вони хотіли завести будь-яких тварин. Причому тварини абсолютно різні, і це теж треба розуміти. Якщо ви, наприклад, не хочете собі кішку, ви можете собі дозволити. У мене, наприклад, був попит зі змією. Був хлопець, який каже: в мене є змія, можна я буду жити зі змією, або з попугою, або з ким завгодно. Тобто, це не обов'язково там, типу, кіт, який подере ваш диван. Це може бути що завгодно, будь-яка тваринка. Але глобально можна говорити про те, що ми живемо в дуже важкі часи. І емоційно всі зараз дуже виснажені. І тому мати якусь тваринку вдома, яка буде тобі приносити радість, більше того, врятувати якусь тваринку з притулка сьогодні і зробити радість обидвоєм, і тваринці, і собі, це дуже важливо. І попит на це дійсно дуже високий. Так само, як з дітьми. Але, якщо чесно, з тваринами більше, ніж з дітьми попит. Тобто всі хочуть, або всі вже мають собі домашніх тварин, або вони хочуть їх завести. І мені здається, сьогодні, тобто, можна спокійно прописати будь-які умови компенсації за там щось пошкоджене в квартирі. Це абсолютно окей буде і для людини, яка бере на себе відповідальність там з твариною, і для людини, яка здає квартиру. Тобто ви підписали якийсь умовний договір, що буде, якщо щось буде зруйновано, і все. І ви живете в цьому форматі. Але мені здається, що найважливіше, що сьогодні можна зробити, це дозволити знімати в своїй квартирі з тваринами або дітьми. Дійсно, така віддушинка для кожного має бути в такі важкі часи. Пані Альоно, якщо за середню ціну говорити, то однокімнатні, двокімнатні, трикімнатні у Дніпрі, яка середня їх вартість? Однокімнатна – 10500, двокімнатна – 16800, трикімнатна – 16. А якщо тобто говорити про те, яких на ринку у Дніпрі більше – однокімнатних, дво- чи трьохкімнатних? Тут мені важко вам сказати конкретні цифри, але я думаю, що двокімнатних, враховуючи, що вони дорожчі, враховуючи, що попит на них більший, скоріш за все, попит більший, ніж пропозиція, тобто їх на ринку менше, а трикімнатних і однокімнатних в достатній кількості. Але знову ж таки повторюся, всім вистачає, всі знімають і кожен знаходить під свій гаманець. І що цікаво, у вас було питання про чи впливають обстріли на попит. Обстріли на попит і на ринок оренди, і на вартість оренди не впливають вже десь рік.
вже десь рік. Оце ми пережили тоді, якщо ви пам'ятаєте, минулу осінь, коли були блекаути, і після неї вже всім стало абсолютно все одно, вже всі все розуміють. Дійсно, можливо, менше знімають на високих поверхах, менше знімають біля ТЕЦ, менше знімають там біля якихось стратегічних об'єктів, але тим не менш, тобто ти більш прискіпливо дивишся на локацію, ти перевіряєш, чи є поруч укриття, ти перевіряєш, чи воно відкрите, чи є до нього доступ, в якому воно стані. І це дійсно впливає на твій вибір району, мікрорайону і будинку, в якому ти будеш жити. Але це не впливає на ціни, тому що люди все одно змінюють житло, все одно продовжують жити своє життя. Ну, я думаю, що всі відчувають те саме. Вночі ти посидів під обстрілами в бомбосховище, зранку ти встав, пішов на роботу і робиш все, що ти маєш робити. І тому це, і ти вже будуєш якісь плани, ти вже розумієш, там, якщо ми раніше жили там одним днем, да, там, дожити до вечора, прожити цей день, то зараз ми вже там намагаємося будувати якісь собі плани на півроку, якісь розуміння, що буде далі, і від цього так само залежить. Наприклад, в Києві, якщо ви, може, знаєте, там половина гілки метро зламалася і закрилася на півроку. І навіть це не вплинуло на попит в цьому районі. Людям все одно, вони все одно там знімають, ціни не впали, ціни не виросли, нічого не відбулося. Всі вже такі, окей, ну нічого, що далі? Переживемо все, що відбувається. Дійсно, це в черговий раз доводить, що наш народ стійкий, українці витривалі в усіх тенденціях, в усіх змінах наших сучасних. Якщо брати от в цілому, ви зазначили, трошки порівняли оренду житла в Харкові, як це виглядає картина, ринок оренди, як у Дніпрі. От за весь час повномасштабного вторгнення наше місто в порівнянні з іншими, можливо, містами, куточками країни, як виглядає картина? В цілому, вибачте, на початку повномасштабного вторгнення найдорожчі квартири були у Львові, навіть не у Києві. Всюди оренда впала, всюди здавали за там вартість комунальних послуг, всюди ринок завмер і нічого з ним не відбувалося. Всі просто займалися своїми справами. А у Львові, враховуючи, що всі переїхали у Львів, всі переїхали в Західну Україну, там був шалений попит. І це насправді не стільки через те, що там от львів'яни, да, підняли ціну, вартість оренди і хочуть нажитися на горі. Це неправда. Це напряму залежить від попиту. Тобто, якщо високий попит, то немає варіантів, окрім як зробити високу вартість. І це так весь світ оренди і нерухомості так працює. Тому у Львові були високі квартири, і на сьогоднішній день у Львові однокімнатні квартири все ще лишаються дорожчі, ніж в Києві, а двокімнатні і трикімнатні вже дешевші. Тобто попит на однокімнатні квартири, наприклад, у Львові більше. Тому, скоріш за все, там живуть такі одинаки, якісь молоді люди, які ще виїхали там з прифронтових територій і вирішили, що вони залишаються, поки що залишаються у Львові, принаймні. Що стосується Києва, в Києві ринок так само стабілізувався, він так само планомірно зростає. І на нього вже не впливає нічого. Він вже був в сезонності в серпні, найвищий сезон взагалі в році в нерухомості. Це серпень, коли перед школою, перед початком навчання в вишах, люди змінюють собі житло, і там іде отакий прям, знаєте, мес в нерухомості, і тому це впливає, і ціни зростають. Потім вони планомірно знижуються і вирівнюються. Тому в цьому році в Києві, наприклад, ми вже бачили цю сезонність в серпні, і це був прям такий дуже хороший дзвіночок про те, що ринок стабілізується, життя стабілізується. Так само в Одесі дешевші квартири, ніж в Дніпрі. А Одеса втратила цього літа свій сезон, вона втратила там більшу частину туристів. І в минулому році також, тому що все було заміновано. Тому і в цілому, там, якщо раніше хтось там, ой, поїду, поживу літо в Одесі, сьогодні такого вже немає. Тому ціни в Одесі трошки нижчі, ніж в Дніпрі. Але в Дніпрі вони вищі, знову ж таки, через те, що Дніпро
насичено внутрішньопереміщеними особами. І кількість людей в місті, це такий прям хаб для внутрішньопереміщених осіб, він впливає, власне, на ціну. Але я все одно вважаю, що це добре, тому що коли ти бачиш в порівнянні з тим ж Харковом, та, в якому типу, дуже важка ситуація, коли ти бачиш стабільне Дніпро, це вселяє надію в те, що все буде добре. Але знову ж таки, звісно, від обстрілів ціни більше не залежать. Але від ситуації на фронті вони точно залежатимуть. Якщо буде там якісь активні там та дії, щось активно буде змінювати, це 100% буде впливати на попит. І в хорошому варіанті, тому що, наприклад, коли ми звільнили Харківську область чи Херсон, у нас був прям там бум якийсь в нерухомості в продажу, не тільки в оренді. А коли ми там в такому вже достатньо довготривалому важкому періоді, то це звісно, це стабільно, бо поки що ніхто там, да, нічого поганого не сталося, але ми напряму все одно залежимо від фронту і супер сильно дякуємо ЗСУ за те, що вони його тримають вже стільки часу. Дякуємо, приєднуємось до цих слів. Пані Альоно, наостанок ваші коротенькі прогнози, можливо, припущення, чи може зрости або навпаки подешевшати житло у Дніпрі до весни або ж найближчим часом? А як правило, на весну воно скоріше має трошечки зрости, але я і ми в компанії дуже обережно ставимося до будь-яких прогнозів, тому що ми живемо в війні, і ми не можемо знати, що буде завтра, і розказувати там щось. Якщо все стабільно, все потрошечку зростатиме. Але це не буде там якийсь, знаєте, скачок, ривок, там бум вниз, бум вверх. Це буде стабільне, коротеньке, там на 5-6% зростання кожного місяця. А якщо все так буде далі, то скоріш за все ми побачимо в Дніпрі в цьому році сезонність також. Але тоді це дуже цікавий момент, тому що тоді варто подумати, якщо ти знаєш, що буде сезонність, то краще переїжджати в липні або вже в жовтні. Тобто ти маєш собі розуміти, що там на оцей період він буде такий дуже турбулентний, високий, і краще цього не робити. І подумати заздалегідь або навпаки там перенести на півроку цю історію. Тому сподіваємося, що ми побачимо таку позитивну тенденцію з сезонністю в цьому році. Так, і ми дійсно сподіваємося. Дякуємо вам за експертну думку, дякуємо за такі слова. Нагадую, ми сьогодні говорили про оренду квартир у Дніпрі, як змінилась вартість та умови в новому році та чи впливають обстріли на ціни. З нами на відеозв'язку була комунікаційниця додатку по оренді житла Бьорд Альона Бабко. Дякую, що були з нами. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.